Guten Morgen. Доброго ранку. Сьогодні для студентів один семестр навчання за кордоном – це майже невід'ємна частина їх освіти. Дотик до культури іншої країни розширює світогляд людини і збагачує її життя. Для покоління мого батька таке було можливо тільки в багатих сім'ях, а решта молодих людей мали отримувати освіту на батьківщині. Мої бабуся і дідусь дуже хотіли дати своїм синам таку освіту, яка б допомагала їм служити Богові і церкві. Вони були вимушені відправити своїх синів ще в молодому віці за кордон, тому що в Фінляндії не було жодної адвентистської школи. Тому мій батько провів 4 роки свого життя в Швеції, а потім ще 3 роки в Англії, готуючись до пасторського служіння. Для молодої людини, звичайно, дуже цікаво дізнатися більше про навколишній світ. Після завершення навчання в Англії, мій батько повернувся до Фінляндії і почав працювати в фірмі свого батька. Через деякий час церковне керівництво згадало, що Унто Роуе мав освіту проповідника і його запросили до служіння. Він був представлений до досвідченого пастора. Унто мав йому допомагати і говорив проповіді в 2 найближчих громадах. Але перш ніж він міг би приступити до цього служіння, Унто в 1933 році отримав нове доручення. Він повинен був попрацювати учителем в місті Тавонлінна в місіонерській школі, яка була заснована того ж року. В літній час будівля використовувалася як санаторій, і тому він був змушений вирушити туди та здійснити переобладнання будівлі під санаторій. У Тавонлінні Унто зрозумів, що він тут матиме не тільки всі офісні обов'язки, такі як бухгалтерія, переписка, управління грошовими коштами та розрахунок, виплата заробітної плати, але й організація закупівлі продуктів та організація роботи кухні. Також близько 20 годин навчального часу було присвячено таким предметам, яких не було. Історія Старого Заповіту, загальна історія, англійська мова, географія, фізика, наука про здоров'я і астрономія. Деякі з цих предметів були новими навіть для Унто, і він повинен був їх також пропрацювати. Предметів було дуже багато, і у нього не лишалось вільного часу. Але він розумів, що це робота, виконання якої чекають від нього люди. Моя мати Хілька в юному віці приїхала на 1 рік в місто Тавонлінна в місіонерську школу. Від свого брата Унто почув, що у Виборзі є хороша і красива дівчина, яку йому варто побачити. Коли повідомили, що поїздом повинні прибути деякі студенти і студентки з Виборга, і їх необхідно зустріти, Унто зібрався і поїхав на вокзал зустрічати поїзд. Він побачив дівчину з темним курчавим волоссям і веселим обличчям. Вона представилась йому як Хілька Кокко. Коли вони на знак вітання потиснули один одному руки, обидва відчули щось подібне на удар електричним струмом, хоча й визнали це набагато пізніше. Протягом року Унто з цікавістю спостерігав за дівчиною. Певно, що їх взаємний інтерес не залишився непоміченим іншими, тому на святкуванні церемонії закриття вони оголосили про заручини. Весілля відбулося якраз перед новим навчальним роком, 14 вересня 1935 року в Самонлінні, в просторому будинку його батьків. З Хількою відбулося дещо несподіване. Коли вона пішла до магазину напередодні дня весілля в Савонлінні, продавець дуже ввічливо обслужив наречену молодого Роуе. Цього молодого чоловіка дуже добре знало все місто. Всі родичі зібралися разом, щоб відсвяткувати це весілля. Мер міста зголосився прийти до будинку, щоб виконати офіційну частину. Відразу після цього відбулася релігійна церемонія вінчання. У 2-й половині дня, оскільки весілля мало відбутися ввечері, Унто і Хілька здійснили романтичну прогулянку по озеру. Святкування було з вечора до пізньої ночі, і це було чудове весілля. Незабаром Хілька і Унто повернулися у Тавонлінну, де вони на околиці міста біля лісу побудували свій перший будинок.
Хільці було 19 років, і тепер вона могла в своєму маленькому ляльковому будиночку грати в домогосподарку. Унто продовжував працювати за трьох працівників. Офісні роботи часто йому доводилося робити ночами. Але вони були молоді, повні енергії та думали, що так має бути. Якщо Бог дав певне завдання, він дав для цього й необхідні сили. Я маю старі листи і документи з тих часів, як ми перейняли домашні справи наших батьків. В них було цікаве та насичене життя. Але я розумію, з якою любов'ю та відданістю вони працювали для Бога. Вони все своє життя віддали Богові і хотіли, щоб Господь діяв через них. Іноді вони бралися за надто важкі завдання, але вони були переконані, що вони знайшли дійсно те, що надає сенс їхньому життю. Дослідження показали, що багато людей бояться прожити беззмістовне життя. Чому я тут? У чому сенс мого життя? В який бік мені йти? Це розумні питання, якщо ми знаходимо на них розумні відповіді. У Бога є відповіді, і Він говорить: «Я буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити». Я бажаю кожному з вас знайти сенс життя і мати мужність, довіру йти шляхом, який Бог передбачив для вас. Помолимося разом. Господи, ми хочемо приходити з нашими запитаннями до Тебе і хочемо дозволити Тобі спрямовувати нас. Даруй нам розуміння того, що Ти – сенс нашого життя. За це дякуємо Тобі. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Я бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом!